За ініціативи громадського об'єднання «Фундація розвитку громадянського суспільства» в обласному центрі відбувся перший круглий стіл, присвячений проблематиці енергоефективності помешкань. Як розповідають організатори заходу, останніми роками ця тема стала чи не найактуальнішою для кожного українця. Адже в умовах ринкової вартості за енергоносії важливим для кожного залишається зберегти тепло в оселі, тим самим заощадивши свій сімейний бюджет. Ціни на енергоносії, на жаль, ринкові, час, коли вони були не прив'язані до реалій, закінчився, і маємо те, що маємо, тому треба вже зараз думати про те, як ефективно використовувати ту енергію, яка надходить в оселі кожного закарпатця. Тому такі наші заходи, ми розпочинаємо цілу серію і хочемо, щоб максимально ефективно донести всю інформацію для пересічного мешканця нашого краю. Спікерами круглого столу виступили представники міської влади, банківських структур, координатори програм щодо енергоефективності. Цільовою аудиторією для них були голови ОСББ та всі зацікавлені ужгородці. Розпочали із загального, а саме заступник Ужгородського міського голови розповів присутнім про роботу міської влади в сфері енергоефективності бюджетних установ. Міська рада прийняла три програми, і станом на сьогодні є три програми, які розраховані на допомогу цьому напрямку. Це перша програма реалізації проєктів програми ЄСПРОН, місцевий розвиток орієнтований на громаду, яка підтримувала проєкти ОСББ. Значить, місто Ужгород стало учасником даного проєкту, і разом із містом Куст, значить, було його підібрано у ході конкурсного відбору. Тож до приватного помешкання або ж ОСББ, то одним з напрямків на шляху до енергоефективності помешкань є так звані теплі кредити, які видаються державними банками вже протягом останніх 3 років. Тільки в Ощадбанку такою послугою скористалось більше 3000 закарпатських сімей. Для того, щоб отримати даний кредит, необхідно зробити декілька простих кроків. Перше – це зібрати пакет документів, які невеликі. Тобто це є паспорт, код податковий, це є довідка про доходи і рахунок на цей товар, який необхідно придбати. Умови кредитування теж є зручними, тому що вони прості. Термін кредитування – до 36 місяців. Перший внесок – від 10% річних. Комісія за надання – 4,3%. І відшкодування складає від 20 до 35% річних. За словами спікерів, важливий механізм заощадження – перехід на альтернативні види енергоносіїв. В області цей шлях є пріоритетним для бюджетних установ. Щороку заклади охорони здоров'я, освіти та адміністративні будівлі відмовляються від газового опалення, переходячи на тверде паливо. Хоч він ще не завершений, однак в цьому напрямку вже досягнули суттєвих результатів.